Wait the fuck up, samurai. Братва, я вас приветствую. Ви на каналі Nuggets, і ми продовжуємо з вами Кіберпанк другу частину. Кіберпанк 2077. Реджина, що хочеш? Мам делікатну справу, длатого дзвоню до тебе. В місті зараз частіше здаряються атаки киберпсихози, певні зауважилась. Цей темат мене інтересує з різних взглядів. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć. Jasne. Okej, wiem. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką Maxtag. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić Artesona. Jeśli go wyskładnisz, przyjdę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się? Знешкодження ворогів. Існує кілька засобів знешкодження ворога без вбивства. Несмертне знешкодження, швидко злам, зброя, емігранати та деякі бойові пристрої, модифікатори, що зроблять зброю несмертельною. Якщо повна зброя, бойовий пристрій або швидко злам задає смертельної, несмертельної шкоди, це буде окремо вказано в описі. Окей. А, давай, оце. Йомайо, зробимо оце, що вона просить. Здрасте, а як я? Що тут? Проник Віктор Борг. Йо-ма-йо. Декс. А це що? Побічне завдання. Та ні, мені мабуть до Декстера. Тут що? Давай це відстежимо. Не тільки Томас. Що хочеш? Це з тобою... Naprawdę myślicie, że ci, którzy zadają tam oczy, powstrzymują się od pokusy podglądania? Kamery są... Все, давай, пошел вон, я понял. Не сьогодні, у мене не йде сьогодні гра вообще. Якийсь ужас, відстежувати, яке... Короче, все, блин, як це складно, зараза! Оце виконуємо, давай, фу, воно все радості. Хто знає, що там може бути? Сука, я поставив відслідковування оцього. Відстежувати, дякую. Нарешті, йомайо. 80 метрів, що то там за 80 метрів? 45. Що там? Найт Сіті славиться жорстокістю. Втручатися чи ні, я поняв. Ой, давайте одразу перевіримо гвинтівку нашу. Виконання певних дій збільшує репутацію. Збільшити її, щоб здобути славу в Найт Сіті. Я поняв. Ох, і довго вона. Все, братва, я без зброї. Все нормально, всі свої. Скрипка вміння. Додає до вміння мережниця. Що вона додає? Гроші, давай сюди. Давай. Давай, не знаю, що. Я поки взагалі не розумію, що я збираю. Пістоль якийсь. О, тут підсвічується, що треба зібрати. Піпешка якась. Розумна зброя. Для розблокування всього потенціалу новідної системи розумної зброї потрібне з'єднання розумник. Установіть його. Ага. То в міннях, мабуть. Куртка якась. Не знаю, на кой вона треба. Тут ще вон хтось дохлий валяється. Бургер тільки. Ти маєш тільки бургер? Давай сімо. Та що, пачка цигарок. Не треба. Лиши собі.
пані, все добре. Все добре. Живі, здорові, розчісуйте брови. Ну точно я все перевірив. Ну пішли до Декса. Пішли до Декса. Ой, який лянь, блатна, яка машина. Це не той же охоронець, який був в падре, ні? Як воно скрип? Ви власній особі. Przejedźmy się. Pozwól, że na początek zadam ci pytanie. Dawaj. Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu nieznanego człowieka i dożyć sędziwego wieku? Czy zapisać się w historii, lecz umrzeć młodo? Ta no... nie знаю. Що це взагалі? Чого ти дістав мене? Особиста пасія. Значи, загадки? Філософія, панові. Мам для тебе роботу. Дужу роботу за поважні пеніанзи. Ну, давай, давай. Оповідай, що то за робота? Мам злецення на крадіж корпораційного прототипу. Ході о біочіп. Kto jest właścicielem tej technologii? Arasaka. Czy to problem? Ta Arasaka, ja tak panią, że to jakieś krótkie typy? Nie, żaden problem. Po prostu wyrok śmierci. Dobrze wiesz, że w tym mieście nikt nie stawia się Arasace. Duże ryzyko to duże zdobycze, panowie. Pierwsza zasada w tyle. Poza tym nie jestem głupi. Zrobimy to po cichu i rozważnie. Nikt nigdy nie powiąże nas z tą robotą. A w ogóle mamy już jakiś plan? Po pierwsze, trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Maelstromu. Po drugie, Maelstrom, Wichor. Zleciła kradzież biochipu. Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy. Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Maelstromem? Macie kosę? Otwarte drzazgi. Dobra. Dwa tygodnie temu militer tracił transport. Nie wiedzą, że kradną po kampusie z Maelstrom. W transporcie jest flathead, robot bojowy. Przepiękny okaz wojskowej technologii. Prototyp. Potrzebujemy go, żeby ukraść chip. Kupiłem go od Maelstromu, a to musisz go od nich odebrać. Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną naszej umowy. Brick był przywódcą Nerku. 3 dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę, Simona Randala, znanego jako Royce. I teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie realizował umowę swojego poprzednika. A do tego... Transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu. Co to za kobieta? Kobieta. To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wozi jakiegoś związanego faceta. Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się ją wykorzystać. Tylko uważaj, wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer. Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi? Kobieta nazywa się Evelyn Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem. No, i co? Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. Tibak jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Czekiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi. Padło na ciebie. To... Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty.
Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sama. Dawaj, propustyty. Panowie, jeszcze jedno. Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka? Przemyśl to. Do zobaczenia. До побачення, я подумаю. Дуже корисне питання. Я навіть не знаю, що робити. Джекі, виділам ще з Дексом. І що, є гості, не? Гордіто. Напевно, ві, як дбати о свої інтереси. Zanim dopuści nas do dużego zlecenia, chcę, żebyśmy mu pomogli w paru sprawach. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza. Słyszałem o tym. Royce zafundował Krikowi drogie przejęcie. Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże. Wspaniale. Оці от якісь його діалектні вирази. Є ще друга справа. Мам ще споткати з кобітою, яка злеца нам роботу. Евелін Паркер. Ти? А так ну, такий масивний хлопак, тільки таки може йти. Подобно вона хоче познати когось з екіпи. Декс узнав, що то буде я. То як хочеш до того подійти? Мельстром чи Паркер? Давай, вихор Мельстром. Впаднемо до них з візитом. Орале, то я под'їду під Олфонс і трохи побережу. Hasta luego. Давай, я бачу торгаша зброєю. Хочу купити трохи нового желаства. Або продати, або купити, не знаю. Олеж, прошу, курва, варте. Який ти, курва, борде, борде, баш, пер, бар, дер, бар. Ага. Той, що я забрав, він, у нього більша швидкість, менша шкода. І що? І зручність використання чомусь більше, що то дає, не знаю. Ефективна дальність. Він не такий дальнобійний, коротше кажучи. Добре, так, давай тоді оцей продамо. Ну, в будь-якому випадку, мабуть, він оцей ліпший, який нам дали. ППшку ми ще. Кібервиріб якийсь там щось дає нам. Дробовик ми лишимо поки. А що, тісаки? Катана? А, продати. Тобі просто шмаття можна продати? Чи ми нічого ще нічого не отримували? Я поняв. А, це на бой. Фух. Та в мене грошей не так багато. А що хотіла там? До чого техніка дійшла? Ага. Що таке повністю сплачено? Поверніть борг до першої крові. Знайдіть ринг в Кабуки. Дочекатися завершення блокади. Ой, подарунок від Тібах. Оце, 32 метри. Щось у мене забагато цього всього. Що? Привіт, до мене дійшло, не варто починати свою кар'єру у вищій лізі, вдягаючи порвані футболки. Закину тобі пару речей у сховок, приміряй. Присягаюся, тобі буде якраз. Подивимось. Так, мені сюди? Наче. Декстер пані Ві просто хоче нагадати. Гроші вже в моїх шановних партнерів з вихору. 10 тисяч євро-доларів. Чому Віктору я винен 21 чи 25, скільки там? Що він робив? Він мені від пластику груди робив, чи що? Я не знаю. Угу.
Mówiła, że masz coś dla mnie. Ty jesteś Vi, co? Kazała dla ciebie odłożyć demona. Pójdzie na każdym deku trzeciej generacji. Dawaj, kto taki demon, jakiego zwać? Jak chcesz, to możesz go od razu wypróbować na moim punkcie dostępu. Może uda ci się stamtąd wygrzebać jakiś fajny program albo komponenty. Tak czy inaczej opłaci ci się. Szuruby ty. Demon, o co? Підсвічування. Костюми якісь. Арамідовий мережницький костюм військового класу. Зношений костюм. 4000? Пока. Коротке замикання. Ну це ми потім, я розберуся і тоді. Це що? Окуляри чи що? То я розберусь потім буду. Що це таке? Взяти. Скріпка. Якась золота, я думав, щось дасть. Встановлення швидкозламів на кібердеку. Кібервироби. А як? Речі, давай рюкзак. А як його? Кібердекова скрипка дозволяє запускати. Боже, кібервироби. Що робити? Як його поставити? Меню швидкозламів. Йо-маю. Що робити? Направте підсвічування на камеру, щоб знати точку до... щоб знайти точку доступу. Підсвічування цей робити треба прикол. Ага, воно траєкторію показує, як вона дивиться. Використати особистий розім, щоб під'єднатися до точки доступу та зламати її. Давай. Що робити? Один це типу обрати треба. А, тільки верхній рядок. І що? 55 тільки тут. А, я згадав трошечки, мабуть, отак от можна зробити. Коротше, кожен раз, коли обираєш значення, оце конкретне, яке там тобі треба. Так, все зламано, все встановлено. Скажіть мені, я скажу, зайдіть до бару у Лізі. Між 18-ю та що. Ну, час, типу, поки йде, я так розумію, ми можемо піти у то. Виконати друге завдання, основне, яке в нас. Скажіть мені. Є горизонтальний рядок. Ми вибираємо те, що нам треба там. І шукаємо, щоб у вертикальному рядку теж була наступна цифра. І отак от треба його співставити все. Давай мені журнал відкрий і... Що таке вихрові ігри? Подзвоніть Мередіт. А я? Давай. А що, подзвонити кому? Та я хиляюсь, та хиляюсь. Мередіт став. Давай подзвонимо. Це та подруга, яка... Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu. Spokój tego skurwiela! Gdzie kogoś tam trambuje? Nie przez telefon. Spotkajmy się i dobijemy targu. Targu? Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę NIT. Pod kładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy. Так, радіо R1, давай. Ох. Що тут у нас? Я шукаю те, що було, те, що грало ото, коли ми їхали. Це якийсь рок. Щось непонятне. Ага. Суворе, це якийсь транс. Теж рок.
Я понял. Непонятно. Я понял. О. Непогано. Одразу зараз вибрати, що нам треба, просто і все. Серйозно. Давай поки це послухаємо. Ой. Нам от сюди. А тут, якщо я правильно розумію і пам'ятаю, тут ще можна навіть машини. А щоб конкретно музикою насолоджуватися, як зробити? Ох, тихо! Я дивлюсь, я не туди взагалі дивлюсь. Так, де тут поворот не про... не прогавити? Отак, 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 на, пойдет, нормально. А можна музику якось голосніше навалити мені? Хорош! Хорош! Роздала стілька. Це, до речі, не я, воно саме автоматом. Я пошкрябав тачку, здається, десь. Тільки, ну, де я не бачу. Плотва. Ай-яй-яй, ля, рофіл! Рофіл з плотви робили. Ай-яй-яй, які гадость. Десь пошкрябав, ну не бачу де. Ну прикиньте, ладно, потім о, знайду. Зараз. То ти до мене дзвонилаш. Я дзвонилач. Так, я. Алло. Мислилаш, що будеш мене шантажувати, суко? Ставлять варунки? Ти що, дурна? Та тихо, я що брав? Єзу, Мередіт! Замкній писк! Готова? Готова. Відповідай на питання, тільки без пірдолення. Єстеш тутай сама? Так, цілком сама. Мові правду. Sprawdzić teren, na wszelki wypadek. Anthony Gibbons. John jest twoim kontaktem. To on dał ci namiary na konwój Militechu? Ten tutaj? Ty pierwszy bacz. Nie znam go. Potwierdzam. Posłuchaj mnie. Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę. Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem! Uciszcie go. Wypuść mnie natychmiast! Póki ty nie szło, to był rzepy kasynie. A ją puśćcie. Niech powie, o co chodzi. Dziękuję. Bo mnie już w realnym życiu zaczęło bolić gdzieś tam w rękach, w spinie. Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię. Jak chcesz się z nimi dogadać? Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to, albo zabiorę go siłą. Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi. Ta ja i tam grosze mają, prekiń. No, niech będzie. Wszystkiego dopilnuję. Зашифрована скіпка. Деякі знайдені вами скіпки можуть містити приховану зашифровану інформацію. Щоб розшифрувати скіпку, спершу відкрийте її, натиснувши на сповіщення про знаходження або згодом відшукавши вкладці журналу. Виберіть пункт «Зламати захист», щоб дізнатися приховані таємниці. Окей!
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi. Давай швиденько одразу зламаємо, спробуємо. Так, я пам'ятаю. Я не пам'ятаю. А тут нема нічого іншого. А, оце я можу обрати. Чотири, п'ять чи сім. Раз, два, три, чотири. Давай отак. Давай вот ось так. Ось так. 55. Не виходить, зараза! Я беру 55. Копіюй до мене. Ти спробуєш мені... А я щось не те зробив. А дай по новій скрипку. Чуй. Давай в журналі, добре. А як мені в журналі щось знайти? Це не те. Зустрітися з Джекі. Йо-майо, де її знайти? Речі, рюкзак може, га? Рюкзак. І що? І оце воно зламано. Грошовий чи вилучення, програмне забезпечення, відстеження. Ай, я трошки не так зробив. А давай, а можна, ай, а можна відкочення зробити, завантажити, завантажити. Ух, як далеко. Їдріть. Давай ще раз, я хочу ще раз спробувати зламати усе на цій скрипці. Хочу ще раз спробувати. Що воно мені дасть, цікаво. Ого! Ого! Обережно заїжджаємо цього разу. Газанув трошки легенько. Пацики. О, єст. Зараз. То ти до мене дзвонилаš. Так, давай другий варіант. Не будемо руку тягнути. Так. Я поняв. Варіантів немає, все одно отримую по морді. Мислала, що будеш мені шантаж. Так, давай, ми перемотаємо. Я просто хочу поговорити. Давай, ми оце все скіпаємо, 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 щоб швиденько. Сама. Я його не знаю. Незнайомий. Та не треба ти. Тобі потрібна інфа, тара-та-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 тара-та
Я хочу зламати захист, і мені треба зробити правильно все в цьому житті. Я можу оце 55 обрати. І оце БД. І тут нема. Тут треба 55. 1С. Є 9. Є щось одне, коротше. Я щось одне тільки отримую. Ну тут крути, не крути. Видаляє вірус зі скрипки. Що мені це дає? Я грошей просто отримав. Не отримав грошей. Ой, что с деньгами делать? Я с грошиками. Что там произошло вообще? Молодежь. Зустрітися с Джеки. Ёпты.
Я не туди поїхав. Ай. Ой, братва, йо-моє. Знову похилився, у мене один спрей той лишився. А можна їх якось робити? Бам! Легенько машину теж подряпав. А що то за козли? Давайте, машину тупо в сіську розіб'ємо, цікаво. Можна камеру скоріше вкрутити? Дякую! Що з тими грошима трапилося, так і не розумію. Та лянь, таке відчуття, що в мене цей Супра. Так, братішка, ти дуже... дуже довгий. Ё-моё, оце, конечно, обалдёж. С кем бей? Мене нема. Я, братва, не, ну, не беру в цьому участь. Ого! Ого! Обалдеть. Я не туди поїхав. Що маєш там? Хрін знає, що ти там маєш. А клаксон є в мене? А, 300 метрів ще, я навіть не дивлюсь на той. Так, а що ти хочеш? Що мені треба зробити? А, треба відповідати. Ля. Треба ще відповідати на повідомлення. Обалдеть. Йот. Що ти зробив зі своїм мопедом? Декс заплатив за корпораційного транспорту. Бетон, дивись на нього. Що ти заказ машиною зробив? Моциком своїм. Добре, ходьмо до нас вже. Маєш якийсь план? Маю, маю, братик. Wiesz co? Nie wierzę w dogadywanie się z Maelstromem. Światem gangów rządzi prosta zasada. Liczy się, kto jest silniejszy. Albo pożerasz, albo zostajesz pożarty. To co, idziemy? Skazał jak widrizów. Chodźmy do nich. Dobra, zapukajmy. Zobaczymy, czy nam otworzą. Dawaj, dawaj, bracik, stoimy tym pafosnym. Musieliśmy trafić akurat na nich. Pafosnym hodowiem. Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga i świętą panienkę. Wiesz, co nimi kieruje, czego chcą i dlaczego się wkurwiają. Z Maelstromem nigdy nie wiesz. Dzwoń, niech otwierają. Легко.